Понад 5 тисяч людей у понеділок взяли участь в заходах на Красній площі в Москві, присвячених 75-річчю військового параду 1941 року. На трибунах були присутні ветерани Другої світової війни, деякі з яких і самі крокували по цій бруківці 3/4 століття назад. Парад на Красній площі відбувся під час битви під Москвою 7 листопада 1941 року на честь 24-ї річниці Жовтневої революції. Тоді в ньому взяли участь понад 28 осіб. Прямо з параду багато військовослужбовців йшли на фронт, лінія якого проходила всього в 30 кілометрах від міста. Театралізоване дійство в пам'ять про ті події складалося з двох частин – історичної та сучасної. На початку актори показали глядачам реконструкцію епізодів війни, збір ополчення, відправку добровольців на фронт, оборону столиці. Військовослужбовці були одягнені в форму 1941 року, цивільні по моді того часу. Після цього почався парад різних військових підрозділів, в якому взяли участь військовослужбовці Міноборони Росії, кавалерійська група президентського полку, вихованці Московського Суворовського училища, кадетські парадні розрахунки, почесна варта та зведений військовий оркестр Московського територіального гарнізону. Для того, щоб історію Великої Отечественної наше покоління і молоде покоління не забували. Вот, чтобы они помнили, как наши отцы, дети, деды наши защищали нашу родину от фашистской Германии. Я участвовал много в парадах, но этот парад особый. С этого парада пошли на фронт сразу, на Волоколамском направлении. Реконструкція військового параду 7 листопада 1941 року відбувається в російській столиці в 14-те.